Київ задихається від заторів. Старі та вузькі дороги в суцільних ремонтах. Тож, аби пересуватися містом, люди запасаються валер'янкою. Ще 30 років тому Україна запланувала побудувати навколо столиці велику кільцеву дорогу, аби розвантажити місто. Але й досі нічого не зробили. Нині лише є проект першої черги нового шляху. Проте в «Укравтодорі» обіцяють розпочати роботи вже цього року. Про це дізналася Наталія Жуковська. Ця траса так і не стала повноцінною кільцевою, а з роками Київ розрісся так, що це вже давно звичайна столична вулиця. Із постійними заторами, і не лише у години пік. А коли тут починається ремонт, транспортний колапс гарантовано. Цьогоріч ремонтують відрізок від Жулянського мосту до Теремків. Працює турецька компанія, правда, не поспішаючи. 9 ранку, будній день. Затор шалений, але більшість дорожників відпочиває. Чого не работать? А намером. Работаешь? Вы сейчас ногти срезаете, а должны дорогу делать. Від камери втікають і ті, хто контролює процес ремонту. Чому ви від нас відвертаєтеся? Водії раді, що взялися за ремонт, але його темпами обурені. Я навіть виїхати не можу, мені треба в ту сторону, не можу розвернутися, ужас просто. Я не знаю, коли це закінчиться. Але ремонт дороги ситуацію з завантаженим трафіком на кільцевій не вирішить. Тут щогодини проїздять тисячі автівок. Майже половина – транзитом. Розвантажити дороги Києва мала б велика кільцева. Її почали проєктувати ще 30 років тому. І тільки нині перша черга проєкту на завершальному етапі. Все далеко від міста Києва. У нас віддаленість кільцевої десь від 40 до 50 кілометрів від міста. Павло очолює організацію, яка створює проєкт на перші дві частини дороги. Каже, нова кільцева буде протяжністю майже 150 кілометрів. З'єднає між собою Ірпінь, Ворзель, Васильків, Обухів, Українку, Бориспіль і Бровари. Першу частину дороги, а це 18 кілометрів, зводитимуть через ліс та болото. На початку ділянки збудують дворівневу транспортну розв'язку та естакаду. Вона пройде через два дачних масиви. Декілька будинків, що стоять на шляху траси, доведеться знести. 20% у нас проходить по землям приватної власності. Це з них всього лише на всього 8 будинків в дачному кооперативі. Ми вже з цими людьми зустрічались. Проговорювали попередньо. Планується також будівництво мосту через Дніпро біля міста Українки. Ця ділянка дороги буде найдорожчою. Загалом проект попередньо оцінюють у 85 мільярдів гривень. Ми старалися економити. Є така задача, щоб фінансування було можливе і як і за бюджетні кошти, так і за міжнародні. Нині відомо про підписання угоди щодо співпраці з американською будівельною компанією. Та чи саме вони будуватимуть дорогу, в «Укравтодорі» не кажуть. Обіцяють конкурентний відбір. Підрядника майбутнього має бути високий досвід, спроможність завершити такий проект складний, скажімо, максимально стислі терміни, оптимальна ціна, найнижча ціна і залучення фінансування на вигідних для України умовах. Роботи планують розпочати вже цього року, а першу ділянку здати впродовж 2 років. Загалом будівництво до 2025-го. Колишній міністр транспорту Володимир Омелян у таку швидкість дорожників не вірить. Каже, на реальну кільцеву потрібно щонайменше 10 років. Я вірю в те, що буде публічний початок робіт. Але я повірю в те, що ця обхідна дорога буде збудована лише тоді, коли буде окреме державне фінансування. Якщо ми протягом 5 років отримуємо, бодай, ділянку, яка сполучатиме Варшавську трасу і Одеську, це буде великий крок вперед. Нова дорога прийме на себе до 70% вантажного транспорту. Щодня нею зможуть їздити до 300 тисяч автівок. Більшості з них уже не доведеться заїжджати у столицю, яка просто задихається у транспортному колапсі. Наталія Жуковська, Дмитро Строкач та Ростислав Чомко. Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.